Дональд Трамп планує скасувати право на видачу американського громадянства для дітей-іноземців. Про це президент повідомив під час ефіру на місцевому телеканалі. Він наголосив, що сьогодні США – єдина країна у світі, куди будь-хто може приїхати, щоб народити, і дитина автоматично стає громадянином на подальші 85 років. Такі переваги офіційно закріплені 14-ю поправкою до Конституції, і наразі Трамп уже обговорює питання зі своїми радниками щодо внесення певних змін до законопроекту, який затвердили ще 1868 року.